Із самого дитинства в наші душі засівають зерна любові до своєї країни. З молоком матері нас наповнює любов до батьків. Дорослішаючи, пізнаємо глибокі і ніжні почуття до інших людей. Відчуваємо прив'язаність до місць, де виросли, в яких побували. Та чи кожен з нас усвідомлює любов до землі, яка завжди годувала нас? Господь створив землю для того, щоб вона харчувала людей, для того, щоб жити на цій землі, творити на ній, вирощувати хліб. А ми, землероби, якраз являємося тими людьми, які ростять хліб і дають добробут цій землі. Людина перетворила на свої угіддя майже 2 мільярди гектарів землі. Це 20 мільйонів кілометрів полів різних країн на всіх континентах планети. Чому ж саме Україна стала одним із найважливіших партнерів Хорш? Я можу чітко сказати, що Україна модернізувалася найшвидшим чином. Зараз в Україні найкращі аграрні структури та найбільш освічені фермери. Вже сьогодні Україна відіграє дуже важливу роль у світі сільського господарства. В Україні теж є дуже багато різні зони, кліматичні зони, різні ґрунти. І на кожну зону треба інша технологія або інша техніка. І тільки якщо ти правильно розумієш, що треба і де треба, яка технологія, техніка, тоді ти отримаєш найкращий результат і найкращий урожай. Центральна Україна, Полтавщина, господарство ЛОС. Полтавщина – це житниця України. Ми збирали 5-мільйонні урожаї. Це все результат цих всіх механізмів, хорошої праці людей, нових технологій. Ми знаходимося біля сівалок «Хорш-Маєстро-24». Я вважаю, що це флагман компанії «Хорш» прориву в технологіях посіву, якості посіву, збережені сім'ян на використаний гектар. Завдяки функції «Секшн контроль» у нас проходить економія сім'ян від 5 до 7 мішків посівних одиниць кукурудзи на 100 гектар. Використовується ефективно земля, і що дає можливість покращити прибутки нашого господарства. Південно-східний регіон України, Запорізька область, господарство «Батьківщина». Ми знаходимося в юго-восточній часті, у нас фактично тут 100 кілометрів до моря, з дуже тяжкими ґрунтами, в яких дуже трудно працювати. І Хорш почав подробно вивчати особливості і кілька видів почвообробітувальної техніки, кілька видів посівних комплексів ми спитували одновременно. Модернізацію техніки ми проводили прямо посеред сезону. Для меня это было удивительно. Наше знакомство с производителем компании Хорш началось с сеялки Pronto. Именно в нашем хозяйстве она прошла первое испытание и доказала свою эффективность. Мы хотели сеять быстро, быстрее всех и качественнее всех. Хорш смог реализовать это. До сегодняшнего дня эта сеялка является лучшей в своем сегменте. Центрально-східний регіон України. Господарство «Шанс». Для нас Хорш – надійний партнер нашого господарства. Перший Хорш Тайгер вже відпрацював 8-10 тисяч гектарів землі, і ми ще робочих органів не міняли на ньому. Надійність і простота. Чим простіше і надійніше, тим простіше не тільки для нас, як для керівників, а й для механізаторів, які на них працюють у полі один на один з ними. Південний регіон. Миколаївщина. Господарство «Оберіг». Приїхали представники Хорша і кажуть, от чого ти не вирощуєш ріпак? А я кажу, в моїй зоні ріпак не росте. А вони кажуть, ми тобі докажемо. Отримав сходи, зібрав ріпак, купив фокус, вже законтрактував і в березні місяці він мені прийшов. Він у мене вже 3 роки і 3 роки вже підряд я сію фокусом ріпак. За компанією Хорш хочу сказати, що дійсно серйозні люди і вони відповідають за свої слова. Якщо сказали, що сервіс буде на високому рівні, то він дійсно сервіс на високому рівні, він бомба. Наш світ змінюється зі швидкістю світла. Потрібно бігти щодуху, щоб тільки залишатися на місці. А щоб кудись потрапити, треба бігти хоча б удвічі швидше, написав Льюіс Керрол. Творці техніки Хорш залишаються вірними цьому правилу на всі 100%. Уже майже 40 років ми спільно з нашими клієнтами постійно шукаємо і розробляємо новаторські рішення у галузі землеробства. І це дуже просто.
Коли йдеш за своєю пристрастю, завжди з'являються інноваційні розробки. Тому вкрай важливо знайти баланс між розвитком інновацій та дотриманням нашого слогану – простіше, швидше, надійніше. На сьогоднішній день ми маємо нову опцію на нашому модельному ряду «Маестро», яка називається «Хорш Connect». Ми повністю можемо відслідковувати роботу нашої сівалки 24 години на добу. Швидкість, з якою вона сіяла, можна бачити якість посіву, норму виробіток. І зараз тут видно картина, що на одним тим самим полі є різні параметри. І ми можемо зараз точно на кожен рядок попасти і подивитися, що там було. Хорш Connect дає нам повний контроль посіву. Зараз, звісно, я можу спрашивать. Я смотрю на монітор. На сьогоднішній день ми вже дійшли до того рівня, коли я можу спрашивати не скільки кілограм, а скільки тисяч сім'ян ми висіяли на полі до такої точності. Інновації дуже допомагають. Ми впроваджуємо нові технології. У нас це настроєно абсолютно через комп'ютер. Бачимо, коли буде дощ, приблизно скільки, встановлюємо метеостанції. У нас на кожному механізмі GPS-и працюють. Контроль і сліжка за використанням горюче-смазочних матеріалів, засобів захисту рослин і сім'ян. Це все в нас є. Ви пробували їхню новий висівний апарат? Ну це просто ідеальний висівний апарат. Тобто вони не стоять на місці, і ми однозначно знаємо, що ці сівалки будуть сіяти будь-яке насіння будь-якої якості. Інновації – наш найкращий помічник. Однак в будь-якому ділі найважливіші насамперед люди і любов до справи, яка їх об'єднує. Якщо ти щиро любиш те, чим займаєшся, ти впораєшся з будь-якими випробуваннями. Коли ти робиш те, що обрало твоє серце, ти непереможний. В моїй роботі мене надихає насамперед успіх наших клієнтів і партнерів, які вони здобувають за роки співпраці з компанією «Хорш». Я знаю одне, що якщо в будь-яку справу вкладати душу, то відповідно буде нормальний результат і від цього відповідна віддача. Нам дійсно пощастило, що у нас чудовий колектив на місцях, який є добре організованою командою і злагоджено працює в аграрному, технічному та дистриб'юторському напрямках. Це, звичайно, є запорукою успіху. Команда – це якби основа взаємодії і правильних рішень, і реалізації будь-яких проєктів. І якраз в фірмі «Хорш» це дуже сильно відчувається. Ми стараємося робити все для того, щоб клієнт був задоволений нашою технікою, задоволений нашою роботою. І в кінці кінців, як деколи навіть власник Михайло Хорш каже, щоб клієнт спав спокійно. Відчуваємо, що вони знають нас, поважають нас. Ну, як сам пан Хорш приїхав до нас в гості, посиділи день, провели разом, це про щось говорить. З допомогою нашого представництва ми хочемо бути ще ближче к нашим клієнтам. Наша техніка працює дуже короткий діапазон часу. Наші клієнти сіють раз в рік, один раз в рік. Слідуючий шанс через 12 місяців. Тому дуже важливо, що запчасти були завжди тут на місці і ми могли дуже швидко реагувати. Хорш піклується про аграріїв, створивши найсучаснішу техніку, яка допомагає їм отримувати найкращі показники врожайності і при цьому з любов'ю ставитися до землі. Правда. На наших полях, на українських чорноземах, краще працювати орудієм типу «Хорш-Тіг-4МТ». Щоб максимально залишати залишки у верхньому шарі, це буде способствувати розвитку всіх черв'ячків, жучків і прочі, які будуть це все розтворяти і покращити гумус наших земель. Якщо ж вона годує тебе, земля, то, звісно, треба відноситися з любов'ю. Компанія «Хорш» дійсно піклується про землю і дбає про землю. Це ті люди, які люблять землю, хочуть створити техніку, яка дійсно допомагати буде аграріям працювати на цій землі, отримати максимальний урожай, отримати максимальний прибуток. Тож, за що ми любимо «Хорш»? За те, що це надійна техніка. За її любов до землі. За людей, за сім'ю «Хорш», за творців цієї компанії. За екологічність та економічність. За надійність, за якість, за інновації. За класний сервіс. Ми любимо «Хорш».
Фільм знятий на основі реальних подій.